Я говорю перед вами чесно, спокійно і з усією відповідальністю за кожен день свого президентства. Я був чесний банкір, я робив грошову реформу, я керував Національним банком. У нас не було жодної кризи банківської за 21 рік. Я був прем'єр-міністром, який працював на фінансі. Один із багатьох прем'єр-міністрів, який не сидів в тюрмі. Бо це на традиції. І зараз два президенти поки. Так от, я був президентом, мене так не було мати. Тепер можу чогось не розуміти. Десь не підтримую. Але саме головне, пам'ятаю, керуюся національні інтереси. От оце, шановні, я йду цією дорогою. Вибачте, мене мало навіть турбує. Чи хтось зрозумів це, чи хтось не зрозумів. Я не прошу вас нічого. Я просто юристів і кажу. Я чесно розумію. Я живу чесно. У мене 5 дітей, 4 онуків. У мене нема заводів. У дітей нема заводів. У дітей нема квартири в Києві. Це один єдиний випадок. Я думаю, в нашій практиці. І я стою зараз п'ятим проблемам. Я пішов тут зробив. Я в чому свої. Я вийду батьковище. Я від кожного із вас. Я не кажу по воді. У мене кривець немає ззаду. Це правда. Ну мені здається, у вас теж немає. Тому, шановні, спасіння України у нашому порозумінні. Якщо ви допускаєте, що туди приходять ті політичні сили, які будуть вас працювати на нашого брата, і ви з них будете чекати українські вигоди, я хочу скажу, не жалійте за своє рішення. Воно буде сумне. Тому, крапка, не забудьте про 14 номер. Другого немає.